На території Києво-Печерської лаври віряни церкви Московського патріархату зібралися на останнє богослужіння. Сьогодні закінчується договір оренди національного заповідника з церквою. Усі ченці УПЦ МП мають залишити територію лаври. Але деякі священники кажуть, що не збираються цього робити. Наприклад, митрополит Павло заявив наступне. Жодного документу, який зобов'язує нас залишити Києво-Печерську лавру, не існує. Ми тут будемо і завтра, і на Великдень. Священники Московського патріархату на чолі з Павлом впевнено заявляють, що нікуди виїжджати не будуть, і жодних юридичних підстав для того, щоб вони покидали територію національного заповідника, їм нібито не надавали. Павло неохоче відповідав на запитання журналістів і навіть називав їх брехунами.